В найближчі тижні ми покажемо вам, як виглядає студентське життя, як виглядає навчання в цьому університеті. Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні ми знаходимося в університеті ВСБ. В найближчі тижні ми покажемо вам, як виглядає студентське життя, як виглядає навчання в цьому університеті. Сьогодні ви дізнаєтеся, як виглядає корпус, яке в ньому йде життя, які є зали. Так що підемо дивитися. Як ви бачите, тут завжди є портєрня, тому якщо щось не зрозуміло з самого початку, завжди можна дізнатися в дуже приємного пана, куди нам далі йти. Зараз ми знаходимося на коридорах, ми знаходимося в корпусі університету ВСБ. Ви бачите, як тут світло, просторо, звичайно, зараз ідуть заняття, тому ми будемо ходити тихенько, щоб нікому не заважати. Ви завжди можете присісти, відпочити, і мені дуже подобається, що тут дуже світло, мені аж захотілося зробити якусь фотку для свого інстаграму. Але найважливіше, що студенти завжди можуть дізнатися, яка це кімната, все легко знайти, тому що тут є також інформаційна дошка, а ми йдемо дивитися решту наших приміщень. Ходімо. Мені дуже подобається, що тут все зроблено з думкою про студентів. Якщо студенти заморилися після навчання, ще до навчання хочуть підготуватися, то вони завжди можуть присісти на цих зручних канапах, відпочити. Тут є столик, щоб попити кави, бо це дуже важливо підготуватися, правда, перед заняттями. А ми йдемо дивитися далі. Що цікаво, тут все пристосовано до студентів, тому коли у студентів є вільний час, то вони можуть щось подивитися, перевірити інформацію, попити води. І ми зближуємося до дуже важливого відділу, звичайно, куди ви теж будете приходити. Це те, що польською називається бюро рекрутації. Тобто це місце, куди ви точно прийдете як студент, щоб дізнатися, куди ви записані, до якої групи, що треба зробити. Підемо подивимось. Тут дуже важливо, всі офіси підписані, і тут саме знайдується то бюро рекрутації. Може, заглянемо? Дінь добре. Так виглядає бюро рекрутації. Тут завжди можна присісти, тут дуже приязно, тут дуже приємні люди. Ви можете все допитатися, що вам робити, куди йти, вам завжди все підкажуть. Так що, так це виглядає, а ми не будемо заважати роботі і подивимося далі. Бо є ще одне дуже важливе місце. То, що польською називається «діал співпраці за границем». Тобто, якщо ви студент-іноземець, вам прийдеться прийти також сюди, щоб дізнатися, які документи вам ще треба донести. І тут вам все підкажуть. Ну що, підемо дивитися, як виглядає сала дидактична. Ходімо. Студенти якраз пішли на перерву трохи відпочити, тому ми можемо подивитися, як тут все виглядає в такому натуральному вигляді. Ну що, тут є багато місць, де можна присісти, студенти тут сидять, навчаються, як видно, приходять з ноутбуками, з підручниками, дуже зручно, до речі, дуже зручно тут. І підемо подивимося, як виглядає місце викладача. Тут сидить викладач, розповідає цікаві речі. Звичайно, у нас є дошка. Тут якісь дуже серйозні речі написані, так що я боюся це чіпати, щоб нічого не зіпсути. Як видно, також у студентів було тільки що заняття, де вони навчалися, які дуже складні формули, я не знаю, це фізика, хімія чи які заняття. Так що так саме виглядає вся ця зала, це місце. Студенти тут сидять, навчаються, а потім виходять на перерву. Ну що, підемо дивитися далі, шукати студентів. Це все на сьогодні. Для вас я провела екскурсію, мені дуже сподобалося для вас це вести. Ми були в університеті ВСБ, в його корпусі, подивилися, як тут все виглядає, які в нас тут зали. Обов'язково дивіться наші наступні випуски, щоб дізнатися, як виглядає студентське життя, навчання в цьому університеті. Це проект «Безмежно ВСБ». З вами була Юля. До побачення в наступних випусках. Па-па!